Дві людини – дві абсолютні протилежності. Їхня задача – правильно відповісти на запитання суперника. Переможець зможе виграти приз, який підготував опонент. Та для цього учасник має впоратись із вирішальним завданням. Сьогодні грають Сергій. Артист кінного театру. Професійно займається трюками на конях. Це жива істота. З ним необхідно знайти спільну мову. От коли спільна мова знайдена, я розумію його вже думками навіть. Він розуміє, що я від нього хочу. І в тандемі ми працюємо з ним. Тут складно пояснити, це краще побачити. Семен Неруш – мотоспортсмен. Вперше прийняв участь у змаганнях у 5 років. На сьогодні Семен – багаторазовий чемпіон України з мотокросу. Я считаю этот спорт самым мужественным, как бы достаточно тяжелый, зрелищный, на мой взгляд, самый зрелищный спорт в мире. Тут сохраняется идеальный баланс между спортсменом и мотоциклом. То есть обе составляющие должны быть подготовлены на идеальном уровне, и только тогда будет как бы хороший результат. Час відчути контрастність. Ну що, давай починати? Давай, готов? Да. Первый вопрос. Оберіть трасу, на якій проходить мотокрос. Варіант А – мотодром. Варіант Б – гірська місцевість. Варіант В – місто. І варіант Г – ґрунтова траса з трамплінами. Варіант Г – ґрунтова траса з трамплінами. Правильно. Так, ну а тепер мій перший вопрос. Слово «джигітування» з тюркського перекладається як? А – приборкувач коней. Б – відважний вершник. В екстремал, Г хоробрий воїн. Б. Правильно, відважний вершник. Так, дія. Коли під час гонки суддя підіймає червоний прапор, це означає А небезпеку, Б зупинку для всіх учасників, В вільну трасу і Г кінець змагань. Зупинку всіх учасників. Да, правильно. Ну а в каком случае? Это обычно когда кто-то падает, да, или это обычно риску? Да, происходит, когда падение и задействована скорая помощь, то есть трасса каким-либо образом перегорождена, то есть гонщики не могут спокойно проехать, и в таком случае как бы поднимается красный флаг. Понятненько. Так, ну теперь мой второй вопрос. Так, відомо, що українські козаки відрізнялись високою бойовою майстерністю. Головним секретом їх нищівних атак, скажімо так, було джигітування. Тож питання наступне. Для чого під час бою козаки виконували трюк під назвою обрив? А. Щоб підхопити шаблю, що впала на землю. Б. Щоб збити противника з коня. В. Щоб заховатись від ворога у прірві, вирвати рушницю з рук суперника. Б. Щоб збити противника з коня. Мімо. Варіант А. Щоб підхопити шаблю, понял. Що впала на землю. Понял. Через це він і називається обрив. Типу, ага. Ну, ти, виходить, обриваєшся з лошаді, ага. Вилітаєш з сідла, ага. Вниз головою, підхватуєш і повертаєшся в сідло. Ага. Так, давай наступний. Давай. Третє. Що в мотокросі означає слово «скраб»? А. Падіння. Б. Максимальну швидкість. В. Трюк. Г. Проколоту шину. Наверное, Г. Нет, неправильно. Это трюк, а точнее как бы маневр, который гонщик делает, заезжая на трамплин, чтобы как бы
меньше терять времени в полете. То есть ты заезжаешь на трамплин, так ты прыгаешь ровно, так ты наклоняешь мотоцикл, соответственно, летишь ниже, соответственно, быстрее приземляешься и можешь ускориться. Дальше ускориться. Да. Понятно. Мотоспортсмен та артист кінного театру. Невдовзі ми дізнаємось, кому ж вдасться розгадати секрети професії свого опонента. Хорошо, следующий вопрос. А, на чому юні вершники навчаються трюкам? А. На поні. Б. На спеціальному тренажері. В. На віслюках. Г. Або ж починають вчитись відразу на коні. Я думаю, зразу на коні починають вчитися. К сожалению, на специальном тренажере. Специальный тренажер. Как он выглядит вообще? Он обычный гимнастический козлик. На него ставится седло. И сначала отрабатываются махи, переносы ног, толчки, прыжки. Понял. Это отрабатывается на нем. Ага, четвертый. Яка максимальна кількість гонщиків на змаганнях з мотокросом? Тобто у одному заїзді скільки можуть гонщики приймати участь? А – 10, Б – 40, В – 70, Г – 100. Варіант А – 10. Ні. Варіант Б – 40. Це как бы, тому що ізначально стартують всі гонщики з одної лінії, тобто стартова машинка, у кожного є своя ячейка, і цих ячеек всього 40. Тобто максимальне кількість учасників теж 40, так як в два ряди обычно не практикують как бы, старти. Отак. Понятно, так. Хорошо. З якого віку коня починають навчати командам джигітування? Варіант А – від народження. Варіант Б – від одного року. Варіант В – з 5 років. І варіант Г – з 3 років. Я думаю, з 5 років. Правильно. З 5 лет из-за чего обучают командам? Из-за того, что в 5 лет лошадь уже считается сформированной полностью. Ну, то есть все физические и суставы все уже сформированы. Следующий. Так, п'яте. Хто винайшов захисний шолом для мотоциклістів? А. Нейрохірург. Б. Видатний мотоспортсмен. В. Автомеханік. Г. Мандрівник. Так, ну тут варіанта два. Автомеханік. Ні. Нейрохірург. Це дійсно. Действительно, шлем изобрел нейрохирург, там разрабатывал очень долго как бы всю специфику. А из-за чего? Из-за того, что как бы было много ДТП, много травм достаточно, в которых мотоциклисты как бы просидели летальный исход, да. Следующий вопрос. Не секрет, що під час тренувань коней віддають різні смаколики за добре виконану роботу. А чим краще не годувати скакуна? Варіант А – цукром, варіант Б – морквою, варіант В – яблуком і варіант Г – капустою. Капустою. Правильно. Чи його капустою кормити? Так, сьомий вопрос. Положення ліктів піднятими під час їзди на мотоциклі слугує для зменшення швидкості, кращого контролю над мотоциклом, збільшення швидкості або щоб зняти напругу з рук. Варіант Г, щоб зняти напругу з рук. Ні. Варіант Б. Для лучшого контролю над мотоциклом. Тобто, коли у тебе локті опущені, в будь-якій ситуації, тобто, там тебе треба підсісти, а сісти, ти чувствуєш себе більш зажатим. Так ти себе чувствуєш більш свободно. Да, і можеш лучше контролювати мотоцикл. Так. Хорошо. Следующий вопрос. Так, що з цих слів не є різновидом кінної ходи? А. Крок. Б. Рись. В. Свічка. Г. Пасаж. Крок. Не? Свічка. Свічка. Правильно. Это трюк, когда лошадь становится на задние ноги. Ну, называется либо свеча, либо дыбы. То есть тоже используется в съемках. Такое интересное достаточно. Ну, иногда в мотокроссе тоже не знающие люди говорят, на дыбы это когда, то есть мотоцикл на заднее колесо становится. На заднее колесо поднимаешь. Так, и теперь вопрос с картинками. Шестой. Давай. Знайдіть зображення черепахи серед цих фото. Так, що у нас черепаха. Варіант Г, очевидно. Да, варіант Г, очевидно. Чесно, я в
всю жизнь, сколько занимаюсь мотокроссом, всю жизнь думаю, почему защиту тела называют черепаха. Панцирь, наверное, не знаю. Хотя сейчас защиты в основном как они бы... Они облегченные сейчас. Да, облегченные намного, как бы на панцирь черепахи совсем не похожи. Но тем не менее... Такой, по прочности просто. Ну да, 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 такой сленг как бы потребляется. Так, ну что, следующий вопрос. Что вважается индикатором віку коня? А. Зуби. Б. Грива. В. Копито. Г. Очі. Зуби. Правильно. Мотоспортсмен та артист кінного театру. Невдовзі ми дізнаємось, кому ж вдасться розгадати секрети професії свого опонента. З якого віку дітям дозволено брати участь у змаганнях з мотокросом? А. 4 роки. Б. 7 років. В. 5 років. І Г. 10 років. 10. Нет. 7. Нет. С 5 лет разрешено принимать 7. Участие в соревнованиях по мотокроссу детям, но даже учитывая это, с разрешения от Федерации мотоспорта Украины, да, ну и, соответственно, родителей, ребенок может принять участие еще даже раньше. То есть такие случаи были. Лично я на свои первые соревнования выехал 5 лет. Іноді можна побачити, як кінь катається по землі. Навіщо він це робить? Варіант А. Аби відновити сили. Варіант Б. Щоб привернути до себе увагу. Варіант В. Таким чином кінь висловлює протест. Г. Або ж навпаки розважається. Я думаю, що, мабуть, протест все-таки, коли він лініться, не знаю. Він, коли... ложится и качается, переворачивается со стороны на сторону, он улучшает себе кровообращение и тем самым расслабляет мышцы. То есть это ему больше для восстановления. Я понял, понял. Так, девятый вопрос. Оберіть правильный факт про кроссовый мотоцикл. А. На нем можно пересуватися містом. Варіант Б. Він важить менше за дорожний мотоцикл. Варіант В. В ньому не охолоджується двигун. Або Г. Або ж він має 3 колеса. Так, він має вагу меншу, ніж дорожний. Так, да, правильно. Обычно дорожний мотоцикл, там, они тяжелі. Спортбайк, да, они весят более 100 кг, там, около 130. Кроссовий же, там, класичний, там, 250 кубических сантиметров, весит до 100, там, от 90, где-то в такому районі. Так, навіщо коням підкови? Варіант А. Для грації. Варіант Б. Для захисту копит від твердого ґрунту. Варіант В. З підковами кінь швидше пересувається. Варіант Г. Для зниження навантаження. Я думаю, все-таки Б. Щоб зберегти копит. Правильно. Правильно. Не при толчке у лошади, коли вона опирається на ногу, копита немножко розкривається. І коли подкова це все придерживает і не дає так швидко изнашиваться самому копиту. На сьогоднішній день існують різні види мотоспорту. Зараз я прочту їх назви. Твоя задача – вибрати той, який ще не існує. А. Мотогонки по воді. Варіант Б. Гонки по льду. Варіант В. Міні-мото. І варіант Г. Мотофрістайл. Так, останні два точно є. Гонки по льоду? Ні, по льоду. По воді? Да, по воді. Ні, просто що так подумав, логічно. Блін, по льоду сложно їздити на двохколесному. Да, на двохколесному сложно, но все равно как бы продаются резина специально шипована, то есть, по сути, там в каждый шип вкручивается саморез. Саморез. Да, торчит, и это придает достаточно нормальный зацеп, и как бы на такой резине вполне можно гонять по льду. Хорошо, вопрос номер 10. Чому на коня потрібно залазити з лівої сторони? Так, варіант А. Це загально прийняте правило для змагань. Варіант Б. З правої сторони не можна, бо там у коня знаходиться сліпа зона. Варіант В. Для зручності вершника. І варіант Г. Це така традиція. Це така традиція. Я раніше... Ні? Це загально прийняте правило. А, правило?
Коли на міжнародних змаганнях доводиться, ну, приходиться виступати на другій лошаді, на чужій, щоб не було путаніни, вот, путаніць ніяких, завжди підходять з лівої сторони. Да. Ну і по техніці безпеки в кожному клубі практично це вказується. Я понял. Перемогу здобуває Семен. В нього 5 правильних відповідей. Та чи вдасться йому впоратись із вирішальним запитанням? Поздравляю, Семен, з побідою. Так, у мене ще є один вопрос, на нього відповідаєш, і я тебе вручаю подарок. Да. Так. Назвіть 3 породи коней. Одну б вспомнить. Не знаю, скаковая, наверное, какая-то там. Породы именно? Именно породы. Не знаю ни одной, честно. Ну, какие есть породы? Есть ахалтекинская порода, кабардинская порода, монгольская порода. Російська, руська, російська, українська верхова. Ну, зараз вже переименували, зробили українську УПГ, українська породна група. Тракени, ганновери, то есть там хафлінгери, владимирські тяжеловози, то есть їх дуже багато. Ну, одні з найграціозних фрізи. Это, ну, упряжные каретные лошади, красивые вороны, такие чёрные. У тебя какие? О, у нас разные есть. Есть гуцульская порода, полутяжеловозка, УВПшка, РСАчка. Ну, в принципе, что я тебе говорю? Все равно я тебе подарок вручаю, приедешь, узнаешь, посмотришь. Приятно, спасибо. Що ж Сергій підготував для Семена? Час відкривати подарунок. Это сертификат на посещение. Вижу, спасибо. Круто. Давно думал. Теперь точно съезжу. Спасибо большое. Там есть контакты, предварительная запись. Все. Рад был пообщаться.